Увага, розшук. Правоохоронці Тернополя встановлюють місце знаходження чоловіка, який вкрав мобільний телефон. Подія трапилася 27 липня о 20:09 в приміщенні центрального автовокзалу, що на вулиці Торговиця, колишня вулиця Анатолія Живова. Камера відеоспостереження зафіксувала підозрюваного. Якщо ви володієте будь-якою інформацією, телефонуйте за номерами у Тернополі 27 11 70 096 677 08 10 або на лінію 102.